Київ. Яка історія? Історія, що на всіх таких урочистих частинах вона зазвичай відбувається так дуже сумно, з якимось таким пафосом, з багатьма розумними словами і все-все інше. Ми хочемо зробити сьогодні не так. Ми хочемо зробити в першу чергу це швидко. Бо я знаю, чого ми сьогодні сюди прийшли. Ми прийшли святкувати Новий рік КНДІ. За цей час, за цей рік, ми зробили добрий, класний ривок вперед до тієї компанії, якою ми її бачимо реально в майбутньому. Це ваша заслуга, за що я вам дякую, давайте поплескаємо вам. Для нас дуже важливо, щоб кожен кандидат був успішним. Добрий рік побільшало, і ми несемо добро в цей світ. Ми насправді робимо круті речі. Крапка. Так є.